Незмінною залишиться ціна на електроенергію щомісяць на Кіровоградщині. З 1 липня тариф планували підняти майже вдвічі. Втім, Кабмін продовжив фіксовану ціну на електроенергію 1 гривня 68 копійок за кіловат-годину до 1 серпня. Очевидно, у правительства возникли какие-то или сомнения, или какие-то нюансы, которые не позволили принять решение о поднятии, и тариф до конца июля остался на прежнем уровне 1 гривна 68 копеек за киловатт-час. Тот контекст, который складывается вокруг на рынке электроэнергии, дает основания все-таки думать, что повышение будет. Жителям Кіровоградщини перерахують пенсії. Пов'язано це зі зміною прожиткового мінімуму. Від сьогодні він становить 1854 гривні. Згідно з чинним законодавством, прожитковий мінімум не може бути вищим, ніж мінімальна пенсія. Відтак і розмір виплат пенсіонерам зріс на 85 гривень. На 400 більше мали б отримувати пенсіонери віком від 75 до 80 років. Таких в області майже 23 тисячі осіб. Втім, пенсії цій категорії населення перерахують восени. Ті пенсіонери, які отримували мінімальні пенсії на рівні 1769 гривень, у них пенсія збільшилась на 85 гривень і складає з 1 липня 1854 гривні. 75-річні особи ми очікуємо перерахунок пенсії відповідно до вказаної постанови. З 1 жовтня цього року їм буде пенсія підвищена до 400 гривень. Одразу два власники претендують на одне приміщення у центрі Олександрії, на підставі чого розгорівся скандал. Ще з вечора середи вхід до торговельного центру «Максі», що на вулиці Перспективній, заблокували. В об'єкта площею 200 квадратних метрів з'явився новий власник. Його представники замінили замок на вході і поставили свою охорону. Заручниками ситуації стали 8 підприємців, які орендують торгові місця у приміщенні. Орендую в цьому торговому центрі приміщення. Я не маю доступу з вчорашнього дня до свого майна. Там у мене кошти, там у мене чуже майно. Там у нас товар майстрів, який знаходиться під реалізацією. Там навіть не наш товар є. Там ноутбуки, принтер, оргтехніка, дуже багато товару, матеріалів. У нас там майстерня, ми там працюємо. Одна сторона, а це донька власника, має договір дарування на ім'я батька Сергія Левченка, який помер менше як місяць тому. Документ датований 2007 роком. Говорить, що документи іншої сторони фіктивні. Документы, которые они предоставляют, не соответствуют тем документам, которые есть у нас. Документы они предоставляют на помещение номер 2, у нас помещение магазина. Они в реестре регистрируют на основании фиктивных документов право собственности юридическая компания. И эта юридическая компания продает какому-то физлицу этот объект, который представляется теперь собственником. Інша сторона також має документи на право власності. Договір купівлі-продажу укладений у березні цього року. Ось ви бачите, власники Дмитренко Геннадій Олександрович. Договір купівлі-продажу нежитлового приміщення. Стверджують, що зміна власника відбулася внаслідок невиконання кредитних зобов'язань. Спочатку майно було в іпотеці у банку «Фінанси і кредит». Коли він збанкрутів, кредитний пакет придбала інша фінансова установа. «Інтайм Фінанс» в порядку статті 37 закону про іпотеку зареєструвала своє право власності на це майно. І потім за договором купівлі-продажу продало його вже новому власнику, інтерес якого я представляю. Донька померлого власника стверджує, що фінансова установа не мала кредитного та іпотечного договору. А справа щодо визнання їх недійсними розглядається наразі у суді. На місце події були викликані правоохоронні органи та запрошені представники влади міста. Власник цього приміщення вже помер, є правонаступниця, дочка його, вона може вступити в права свої через півроку після його смерті, відкрити судове провадження по цьому об'єкту. Як надалі будуть розвиватись події, будемо спостерігати, але якісь офіційні там, офіційну точку зору там, може дати тільки суд, вирішити, остаточно поставити крапку в цьому питанні. Сторони намагалися домовитись кілька годин. Відкривайте нам магазин, ми хочемо свої речі осмотрети. Зрештою, прийняли рішення надати доступ до приміщення підприємцям у супроводі поліцейських. Всі орендарі вирішили відмовитися від подальшого використання торговельних площ і протягом дня вивезли своє майно. У поліції нам повідомили, що наразі відкрили кримінальне провадження за підробку документів та за володіння чужим майном. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. 5 центрів масової вакцинації запрацюють на Кіровоградщині уже найближчими вихідними. 2 відкриють у Кропивницькому в приміщенні готелю «Єлисаветград» на вулиці Соборній, 1А та в холі 6-ї школи, що на вулиці Великій Перспективній. Вони працюватимуть із 2 по 4 липня з 9 до 15. Щепитися у приміщеннях Палацу культури 3 та 4 липня зможуть у Світловодську, Знам'янці та Олександрії. Там теж прийматимуть з 9 до 15 години. У кожному центрі працюватимуть по 2 мобільні бригади. Охочі зможуть отримати вакцину «КоронаВак». При собі необхідно мати паспорт. Відповідно, плануємо і хотілося б, щоб в середньому на 1 бригаду було, щоб було зручно і для людей, і для потоку, тобто, щоб черг було менше і все інше. Десь в середньому 200-250 людей на день роботи бригади. Це залежить від бажання органів місцевого самоврядування, в будь-яких. Можемо, які можуть організувати поза межами лікувального закладу приміщення відповідно до типових вимог центрів масової вакцинації. Є певні вимоги до цих приміщень. Ну, вони зручні, прості, але зрозуміло, тобто, щоб зручно було людям, щоб було 2 кімнати для медичного персоналу і кімната там, де відбувається саме щеплення, плюс якісь місця очікування зручні, плюс наявність води і інтернету. Обласний лабораторний центр на Кіровоградщині реформували. Його перейменували на Центр контролю та профілактики хвороб. Від сьогодні розширили і функції. Зокрема, інформуватимуть населення про те, як запобігати інфекційним хворобам та що на них впливає. У штаті центру з'явиться 37 нових працівників. Також у 4 районах області запрацюють відділи центру, які надаватимуть послуги на цих територіях. Значно підсилюється, відкривається новий відділ імунопрофілактики, тому що ми знаємо, що у вакцинокерованій інфекції своєчасно проведена імунізація населення, як дитячого, так і дорослого, створення колективного імунітету – це запорука і попередження розповсюдження керованих інфекцій. Ми зараз створюємо колективний імунітет і від коронавірусних хвороб. Ми будемо займатися боротьбою із стійкістю до протимікробних препаратів, тому що неконтрольоване вживання антибіотиків приносить шкоду організму, і ми знаємо яку. І, звичайно, буде відділ, який займатиметься профілактикою реагування на небезпеки для здоров'я в сфері громадського здоров'я. Дипломи з відзнакою вручили студентам Центральноукраїнського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Привітали випускників очільники міста й області. Ми хочемо бачити вас тут, на Україні. Не лишайте нашу батьківщину, залишайтеся тут, використовуйте тут свої знання. Я для вас можу бути тим прикладом, який показує, що проста українська дівчина може здобути освіту в цьому закладі і може очолювати обласну державну адміністрацію. Тому у вас все попереду. Після закінчення навчання в вишах, після здобуття відповідної освіти повертатися працювати в місто Кропивницький, повертатися працювати на Кіровоградщину, взагалі не покидати Україну, будувати Україну нову, сучасну. Цьогоріч у навчальному закладі 81 випускник отримав червоний диплом. Серед відмінників і ведуча телеканалу «Вітер» Анастасія Мусатенко. Вона здобула ступінь магістра міжнародних відносин. Життя дуже динамічне, воно швидко змінюється. Я думаю, за ним треба встигати, а встигати можна тільки тоді, коли ти вивчаєш те, що тебе оточує. І нові якісь для себе речі пізнаєш, і закріплюєш те, що ти знав раніше, вентилюєш його, дивишся, чи знання ще актуальні. Завтра, 2 липня, на Кіровоградщині синоптики обіцяють погоду без суттєвих опадів. Однак місцями будуть короткочасні дощі з грозою. Вітер південно-західний – 7-12 метрів на секунду. По області вночі температура підніметься до 20 градусів, а от вдень повітря прогріється до 32. По Кропивницькому вночі синоптики обіцяють 18 градусів тепла, а вдень максимум 31.